90 жовтня. А ще, який одуванчик гарний, яка в нього шапочка тепленька. Ага. Я не хочу здувати, йому буде холодно. Він спеціально? Він спеціально собі на зиму зробив одуванчик, який гарний. А ну, подуй. Ага, не дується, а дується. Полетіли парашутисти. Угу. А ну ще. Клас. 6 жовтня. Он уже листя починає жовтіти. Але дивись, яка трава ще зелена, бачиш? І дерева вже не зовсім жовті. Ну ладно, йдемо далі грати в теніс. Усім добрий вечір. Вийшли гуляти трохи. Біля озера. Тут так риба плюскається. А небо дивіться. Цікаво. Просто неймовірне небо. Your hands when it is cold. Неймовірно гарний пейзаж. Можна намалювати. So I wait, but you hate. Сьогодні прочитала новини, що в Україні браконьєри вбили лебедя. Я собі так думаю. Тут собі качечки вільно плавають, ніхто їх не рухає. І лебіді вільно плавають в Кракові, по річці. А в нас люди ніяк не нажруться, їм треба було лебідя схавати. Лебідя. Риба плюкається. Качечки літають. Цікаво. Тут так риба тут що плюхалась, шкода, що я не зняла. Бачите, круги пішли. Там така риба велика. Я питалася одного поляка, а чому? Бо рибу не ловлять в цьому озері. А він каже, бо це в парку. І тут не дозволяють. Є спеціальні озера, де можна купляти 300 злотих, платиш на абонемент. І можна купляти собі його на рік. Тобі дають лодку, ти собі ловиш рибу. Привітайся з нашими глядачами. Привіт. Тебе, правда, не видно, але нічого. О, так трошки видно. От вирішила зняти відео, як ми вийшли погуляти. І я собі нагадала, що мені читав новини, що лебедя вбили. В Україні. Та й таке. Робимо фізкультуру. Тільки що пограли в теніс. І так якось добре стало. Трошки розрухали тіло. Бо на роботі сидиш, ти сидиш за тим комп'ютером. А тут трошки порухались. Ну, правда, це я так. Чоловік то ні, він і на стаж ходить, і на роботу таку, що не посидиш там багато. Ага, завтра на ніч. Ага. Завтра на ніч. Та, а ці? Сядь, бо тебе не видно. А коментарі деякі є від поляків, що, мов, приїхали тут задармо отримувати все. А то не задарма. І не все так просто. Ну чому воно? Ближче сядь до тебе не видно. Чуєш? А треба було лятарку включити. А чи нема? А, відео нема. А, ні, є, бачиш. Очі буде світити. Наші новини послухаєш, почитаєш. І переконуєшся, що також треба було їхати, бо пишуть, а чого ж ви, лікарі, та покинули?
А тим часом лікарів не вистачає. Але їх не вистачає всюди. Але я хочу отримати освіту, отримати роботу. І лікувати людей. Розумієш? Але деякі різниця. Пишуть коментарі, що чому ви не поїхали в інші країни Європи? Чого в Польщу? Ну, бо в інших країнах Європи, розумієш, нас вчили англійську мову в школі так, щоб не вивчити. Зараз молодь трохи інакше вчиться. А в той час, коли ще ми вчилися, і то так, в більшості, мені так виглядає, країн радянського простору, англійську вчили, але не дуже ретельно. Могли краще вивчити, так, щоб знали. У них була політика партії така, щоб ніхто за кордон ніде не виїжджав, тому що в Совєтському Союзі теж треба робоча сила. Ну, правильно, правильно. І ти розумієш, я хочу знати, що я поступив в інститут, що я після того є потрібний, я собі знайду роботу, я не мушу її купляти, ту роботу. А потім не мусиш заглядати і в кишеню пацієнта. Я іду лікувати людей, а тут виходить, що ти йдеш, щоб заробити гроші, чи як, не знаю. Тому що... Не тут, а в Україні. В Україні, так. В Україні ти кожен день думаєш, а заробиш, не заробиш. А тут йдеш і знаєш, в тебе є зарплата чітко, і ти на щось розраховуєш. Он зараз злапали на взятці трансплантолога. А держава мала не посилати до нього поліцію і слідчих і брати на взятці. Держава мала прийти сказати в міністерстві, розібратися так, стосовно трансплантологів. Скільки у нас в Україні лікарів займається трансплантологією? Було два, став один. Один поїхав в Америку. Йой, то щоб він не поїхав, то давайте дамо йому зарплату. Хоча б таку, як вон в Польщі сусідній. Скільки там такий доктор може заробити? Ну, мінімум 10 тисяч доларів в місяць. Ну, давайте дамо йому. І хай працює, давайте йому створимо всі умови і будемо розвивати трансплантологію в Україні. А вони що зробили? Підкинули йому взятку. А в нього були учні. А учні подумають, та ну його в баню. Ліпше я поїду в Англію, Францію, в Німеччину, в Штати, куди хочеш, зі своїми знаннями. От і все. Держава робить це для того, щоб лікарі виїздяли. А потім? Давайте розберемося, а скільки в нього була зарплата. Яка в нього була зарплата? Яка в нього могла бути там в державній установі зарплата? Ну 20 тисяч гривень – це гора. Ну гора. Якщо він був професором, десь там завідував чимось, ну добре. Ну все, а що то є? 3000 злотих? Тут на заводі без професорських знань любий пересічний громадянин може заробити 3000 злотих. Та як? Тут заробляють 1000 злотих в день лікарі. Я кажу 3000 в місяць. Любий без освіти заробить. Ну так, як? Ну так. Ну і та й все. Та й таке. Та й все, що я хотів сказати. На тому, па-па.